7 новеньких шкільних автобусів поїдуть у гірські громади Закарпаття. Чергова партія транспортних засобів вишикувалася на площі Народній в Ужгороді, готові до відправки. Волосян. Та дюна саме необхідна потреба є, тому що то високогірні села, далеко ходить їздити, так що діточок треба довужувати. Є 10 кілометрів, є 6-5. Комфортабельний. Бог дасть, Бог буде служити. Дуже гарний автобус, м'ягенький, теплота. Ну, це лише можна мріяти про такі автобуси. Дуже гарно вам дякуємо, що ви нам дали такі автобуси. Мукачівський район, село Станово. У нас там загальноосвітня школа, 3. Дуже треба нам автобуси, бо знаєте що. Верхньокоропецька, Вільховецька, Ставненська, Костринська, Горінчівська, Міжгірська та Петерфольдівська громади отримали урочисто ключі від шкільних автобусів. До Петерфольдівської територіальної громади відноситься 16 сіл, досить віддалені. Ми в початку війни віддали свій автобус для війни, то тепер 2 не дуже добрих автобусів маємо і просто-напросто не зможемо вирішити питання дітей до шкіл. І тепер дуже вдячні за те, що ми отримали новий автобус. Це вирішує наші питання, наші болюче питання, що було і зручно, і було і безпечно для дітей. Требує довозу у нас около 500 дітей. І за це і дуже віддалені села один від одного. І плюс ще, що в наших селах є і угорські, є і українські школи. І з-за того більше треба підвозити дітей. Буде на балансі отаке. Буде відділ освіти Петерфольдівської територіальної громади. 2, тепер третій буде. Треба було 4, але можемо виходити з 3 теж. Тяжко, але можемо. Раніше треба рушатися автобусом. Шкільні автобуси марки «Ісузу» придбали за кошти державної субвенції для їх закупівлі та співфінансування з обласного і місцевих бюджетів краю. Радіємо, що в такі різдвяні свята можемо дати такий подарунок для наших діток. Вони дуже очікують, тому що саме в це автобуси, шкільні автобуси підуть у всі гірську місцевість. Ну, наш автопарк розшириться вже 220 автобусів, це нас тішить, але це не та потреба, яку би ми хотіли задовільнити для всіх закладів загальної середньої. Світ. Нам ще треба порядка 60 автобусів для того, щоб ми могли закрити цю потребу, принаймні на першому такому етапі. Але сподіваємося, що до 27-го року, як буде йти реорганізація і оптимізація закладів освіти, в нас будуть ліцеї і в нас будуть працювати гімназії, то, звичайно, ми повністю виконаємо всі потреби наших закладів освіти. Загалом на 30 транспортних засобів виділили майже 90 мільйонів гривень, включаючи і ці 7, і попередні 4, які поїхали у інклюзивні освітні заклади, а також за кілька днів ще прибуде завершальна партія шкільних автобусів.